студія Національної суспільної телерадіокомпанії України «Хмельницька регіональна дирекція Поділля Центр» вітає вас на фіналі «Битви шкіл». Сьогодні фінал. Фінал осінньої серії ігор «Битва шкіл», який проводиться у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. І ми дякуємо за постійну підтримку всьому творчому колективу Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. І дозвольте мені представити команди, які пройшли півфінали і вийшли до фінальної гри «Битви шкіл». Отже, перша команда – це команда відома вам, яка відрізняється не лише інтелектом, а ще й зовнішнім виглядом. Це команда Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького «Еврика». Капітан команди, представтесь, будь ласка, ще раз, бо ми вас добре знаємо. Мене звати Андрій Корист, я капітан команди «Еврика» Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Я бачу, що директор вашої школи присутній сьогодні на битві шкіл. Як він готував вас до фінальної гри? Так як директор є вчителем правознавства в нашій школі, то на його уроках ми також добули деякі необхідні знання для перемоги в попередніх двох раундах і сподіваємось для перемоги в фіналі. Я думаю, що інформація, яку вам надав Святослав Петрович Ратушняк, буде дуже корисна для вас. Кому ще ви хочете подякувати за підготовку до битви шкіл? За підготовку до битви шкіл ми хочемо подякувати усьому педагогічному колективу нашої гімназії, але особисто педагогу-організатору Диновій Оксані Володимирівні та заступнику директора Шмалій Елі Миколаївні. Девіз команди «Еврика»! Криємо, знайдемо, переможемо! Молодці, оплески! Наступні учасники фіналу – це команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка, народжені перемагати! Капітан команди, представтесь, будь ласка. Я Донець Ілона, капітан команди Хмельницької ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Наша команда має назву «Наві». Це абревіатура «НАТО Свінцере». Це латиною означає «народжені перемагати». Чому ви так впевнені в своїй перемозі? Тому що кожен учасник нашої команди вже переможець. Хто допомагав вам повірити в свою перемогу? Ми хочемо подякувати вчителям історії і вчителям правознавства. Хочемо подякувати особливо Шмигарьовій Оксані Олексіївні, Федорович Людмилі Сигізмутівні і Круку Євгену Миколаєвичу. І мені здається, що у вас є прекрасний девіз. Давайте його почуємо. Ібі Вікторія, ібі Конкордія! Оплески! Наступна команда. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 із назвою «Санрайз». Капітан команди, представтесь, будь ласка, як вас звати? Мене звати Катеревич Олександр, я капітан команди «Санрайз» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 міста Хмельницького. Розкажіть, будь ласка, хто вам допомагав готуватися до битви шкіл? Наші вчителі з історії Гуменюк Галина Васильівна та Маліцька Лариса Григорівна. І хочеться почути девіз вашої команди. Треба добре працювати, якщо хочеш дурним стати! Я пам'ятаю цей девіз, він допоміг вам у півфіналі. Я думаю, що допоможе і сьогодні у фіналі, але подивимось згодом. І четвертий учасник – це команда середньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріоти». Капітан команди – прекрасний легінь високий. Представтесь, будь ласка. Я Газда Владислав, капітан команди ЗОШ номер 13 «Патріоти». Розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до фіналу битви шкіл? Основною такою ланкою нашої підготовки – це були дискусії на різні теми, адже ми знаємо, що саме в спорі народжується істина.
хто допомагав вам проводити ці дискусії і хто контролював цей процес. Подякуйте цим людям. Взагалі, я хочу подякувати усьому нашому вчительському колективу, але особливо хочу подякувати нашій вчительці історії Самілі Тетяні Анатоліївні, а також завучу з виховної роботи Газді Тамарі Миколаївні. І хочемо почути девіз вашої команди. Наш девіз лише три слова. Перемагати завжди готові. Перемагати завжди готові. Отже, розпочинаємо фінал битви шкіл. Слава Україні! Я нагадую правила першого раунду. Участь беруть всі команди, і ми визначаємо рейтинг команд. Право відповідати команда отримає лише після того, як вся команда піднесла прямі руки догори. І зараховуються лише ті руки, які піднесені після останнього слова запитання. Якщо ви піднесли до останнього слова запитання, прекрасні секунданти не зараховують ці підняті руки. Зрозуміло, так? Після правильної відповіді один гравець сідає до глядацької зали. Коли команда повністю залишить сцену, вона перемогла у першому раунді і буде претендентом на поїздку до Верховної Ради України. Поїхали! У якій народній пісні згадується, що саме цей гетьман йде попереду свого війська? Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, учениця Ірина. Ми вважаємо, що це пісня про Сагайдачного. Ні, неправильно. Згадується Сагайдачний в цій пісні. Команда Еврика, ми вважаємо, що пісня називається «Ой, на горі та й жінці жнуть». І також там згадується саме Сагайдачний. І Дорошенко. Сагайдачний згадується, але про якого гетьмана йде про мова, Дорошенко, який про йде Петра... попереду свого війська? Про Петра Дорошенка. Про Петра Дорошенка, і це правильна відповідь. Гучні оплески. Назвіть державу, яка утворилась внаслідок укладання Люблінської унії в 1569 році. Хто був першим? Я думаю, що дійсно команда, яка повністю підняла руку після останнього слова запитання, це була команда Sunrise. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. На нашу думку, це Річ Посполита. Річ Посполита, і це правильна відповідь. Відомо, що найстародавніше населення Homo sapiens знайдені в Україні. Де саме, якщо судячи із назви села, там могли б проживати давні шумери? Будь ласка. На думку команди ЗОШ номер 13, це село Королеве на Закарпатті. Ні, невірно. Хто був другий? Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, учениця Ірина. На думку нашої команди, це село Трипілля у Київській області, знайдене Вікентієм Хвойкою, культура трипільців. Прекрасна відповідь, але невірна щодо цього запитання. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. На нашу думку, це Київська область і село Могилів. Ні, невірно. І слухаємо версію Евреки. Команда Еврика, відповідь дасть колесник Андрій. Наша відповідь – межиріччя. Тобто Шумер знаходиться між двома річками. Відповідна назва межиріччя пов'язана з вказаною країною. Це правильна відповідь! Один гравець сідає. Найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів. Станцію побудували у 1960 році, однією з перших. За деякими даними, у тунелях є навіть таємні схованки для політичної верхівки. Я думаю, Sunrise були першими. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Sunrise. На нашу думку, ця станція називається Арсенальна. Арсенальна, правильно!
Який договір підписав Іван Виговський із Польщею у 1658 році? Трішечки ви раніше піднесли руку. Будь ласка. Відповідає команда ЗОЖ номер 25 імені Івана Огієнка, учениця Ірина. Влад. Я вважаю, що це Зборівський мир. Невірно. Еврика були другими. Наша відповідь – це Гадяцький договір 1658 року. Це Гадяцький договір. Вірно. Відповідно до якого закону України сесія міської ради затверджує персональний склад виконкому? Еврика були першими. Команда Еврика, ми вважаємо, що це закон про самоврядування. Точніше? Закон про місцеве самоврядування. Закон України про місцеве самоврядування в Україні. Це правильна відповідь! Назвіть продукт харчування, який навіть на орбіті зберігає свої смакові якості. Секунданти, дивимось. На думку команди ЗОЖ номер 13, патріоти – це сало. Це сало, і це правильно! Назвіть найкоротшу, але одну з найширших головних вулиць серед усіх столиць світу. Еврика. Команда Еврика, на нашу думку, відповіді на це запитання є вулиця Хрещатик у Києві. І це правильно! З яким птахом козаки відправлялись у морські походи? Еврика була першими. Цим птахом був півень, і він їм сугував за годинник природний. І відповідає хто? Відповідає колесник Андрій, команда Еврика, Хмельницький гімназій номер 1. І це переможці першого раунду! Давайте подивимось на кількісний склад наших команд. Отже, в нас є 5 учасників, 4 учасника і 6 учасників. В принципі, ми можемо зробити висновок, що команда Sunrise була трішечки сильніша, ніж інші команди. І ми просимо її зайняти місце у глядацькій залі, тому що ви будете грати у третьому раунді. А у другому раунді будуть грати дві команди. Це команда Navi і команда Патріоти. Ваші оплески! Розпочинаємо другий раунд фінальної гри битви шкіл, участь у якому беруть команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка, народжені перемагати! А також команда середньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Михайла Чекмана, патріоти! Рахунок 0-0. Граємо до 5 балів. Дайте відповідь. Навіщо на могилі померлого козака Запорізьке товариство встановлювало білий прапор? Час. Відповідає команда ЗОЖ номер 25 імені Івана Огієнка, Наві. Відповідає учениця Ірина. На нашу думку, це символ того, що він змирився зі смертю і він йде у кращий світ, ну якби і в рай, отак. Ну це все зрозуміло. Що символізує саме білий спокій. Білий колір? Спокій. Ні.
На думку команди ЗОШ номер 13, патріоти, білий прапор символізує поразку взагалі. Ні, цього не може бути. Козаки не здаються. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. На нашу думку, це символізує мир. Що він... Ні. На думку команди ЗОШ номер 13 «Патріоти», цей білий прапор символізує шлях до неба, перенесення. Ні, все набагато простіше. Білий колір символізує все це те, що ви знаєте. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учень Олег. Я гадаю, це тому, що він загинув в бою. Ні. Будь ласка, що взагалі символізує білий колір? Від цього відштовхуйтесь. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На думку нашої команди, це символ чистоти його душі. І це правильна відповідь! Білий колір символізує чистоту, бездоганну чистоту помислів і життя козака. Рахунок 1-0. Князь Антів, який очолював їхню боротьбу проти готів, зашифрований у цьому запитанні. Він був захоплений у полон готами і страчений разом із своїми синами та і старішинами, яких нараховувалось 70. Назвіть його. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На нашу думку, це Атілла. Ні, це неправильна відповідь. На нашу думку, команди ЗОШ номер 13 «Патріоти» це князь Антій. Антій? Так. Ні, невірно. Можна, будь ласка, повторити ще раз запитання? Будь ласка. Назвіть князя Антів, який очолював їхню боротьбу проти готів. Був захоплений у полон готами і страчений разом із синами та старішинами. На думку команди ЗОШ номер 13, це був князь Атей. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Можливо, це був князь Антей. Ні. Підказую першу букву. Б. На нашу думку, це князь Бош. Бош, і це правильна відповідь. Як називається міжнародний договір, що встановлює права і обов'язки держав у певній сфері діяльності? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На думку нашої команди, це Конвенція прав людини і громадянина. Так, правильне слово прозвучало. Міжнародний договір, що встановлює права і обов'язки держав у певній сфері діяльності, називається? Конвенція. Конвенція, правильно! Більше я вам допомагати не буду. Будьте чіткими у відповідях. Це переізбиток знань в людей, розумієте? Вони знають набагато більше, ніж я запитую. Хто автор цих рядків? Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На нашу думку, це Тарас Шевченко. Ні, невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Учень Олег. Це Іван Котляревський. Ні. На нашу думку, команди ЗОШ номер 13 «Патріоти» це може бути князь Володимир. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Відповідає учень. Мені здається, що це Іван Франко.
Невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На нашу думку, це Михайло Грушевський. Ні. Так, з поезією в нас трішечки. На думку команди ЗОШ номер 13, це Сковорода. Ні. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На думку нашої команди, це Григорій Сковорода. Ні, щойно була така версія. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. На нашу думку, це Богдан Хмельницький. Невірно. На нашу думку, це Павло Тичина. І по реакції залу ви бачите, що це правильна відповідь. Звичайними атрибутами козака, без яких його важко уявити, були шаровари, шабля та носогрійка. Що це таке? Час. На думку команди ЗОШ номер 13 «Патріоти» – це люлька. Яка саме? Курильна люлька. Маленька чи велика? Маленька. Правильно! Тому що в козаків були ще й великі люльки, які вони курили всім товариством, але ми вам цього робити не радимо. Ні з маленькими, ні з великими люльками. І взагалі забороняємо. Наступне запитання. Козацький кодекс починався словами «Душу Богу, життя Україні, а пропуск собі, а що саме собі залишали козаки? Час». Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Учениця Ірина. На нашу думку, а свободу собі? Ні, невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Віддає учень Олег. А славу собі? Ні. На думку команди ЗОШ номер 13 «Патріоти» це шабля. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. А віру собі? Невірно. Нагадую, що козаки – це лицарі. На думку команди ЗОШ номер 13, вони залишали собі серце. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учень Олег. Гідність. Ну, честь. Честь! Правильна відповідь! Встигли все ж таки сказати правильне слово. Ось таке запитання. Яка найбільша танкова битва відбулась у Другій світовій війні в червні 1941 року на території України? Час! Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. Визволення Проскурова. Ні. Найбільша танкова битва в часи Другої світової війни в червні 41-го року відбувалася де саме? Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учень Олег. Ну, вона відбувалася під Києвом. Ні, невірно. На думку автора запитань Солтес Наталії Іванівни, це дуже легеньке запитання. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. На нашу думку, це відбувалося в Хмельницькому. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Наві, де є учениця Ірина. На думку нашої команди, це Сталінград? Ні, невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Наві, відповідає... Вона відбувалася у Харкові. Невірно. На думку команди ЗОШ номер 13, це західноукраїнська танкова битва. Ну, вже якось
тепліше, але назвіть хоча б три, хоча там чотири міста перераховуються. На нашу думку, це Франківськ, Івано-Франківськ, Львів. Ужгород. Мимо. Не попали. Добре, я зрозумів, що ви не знаєте. Я називаю два перших міста, а ви два останніх. Луцьк, Броди. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. І відповідає учениця Ірина. Можливо, другі два міста були Рівне і... Немає відповіді. На нашу думку, це було також Рівне та Тернопіль. Ні. Франківськ. На нашу думку, це було Рівне і Житомир. Ні, невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учениця Ірина. На думку нашої команди, це було Рівне і Вінниця. Невірно. Рівне і Плоскирів. Проскурів. Ні. Луцьк, Броди, Рівне і... Івано-Франківськ. Ні. Відповідає команда ЗОЖ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Відповідає учень Олег. Це Рівне і Ужгород. Невірно. І час майже вийшов. Львів. Ні. Зараз зал скаже вам правильну відповідь. Останній варіант – це Тернопіль. Ні, зал, давайте хором, останнє місто. Дубно. Дубно, в залі знають. Луцьк, Броди, Рівне, Дубно. Саме там відбулася найбільша танкова битва часів Другої світової війни. Ми розігруємо два бали. І зараз команда, яка дасть правильну відповідь, переможе. Тичеві 14 березня 1850 року місцева поміщиця Евеліна Ганська була повінчана з певною людиною невисокого зросту, без передніх зубів, яка дуже добре знала жіночу душу. Дозвіл на шлюб з іноземцем дав сам Микола І. Але Евеліна Ганська мала відмовитись від усіх своїх статків заради кохання. Кохання до кого? Час! Команда Еврика, ми вважаємо, що це був Оноре де Бальзак. Це Оноре де Бальзак, правильно! У 1578 році польським королем Стефаном Баторієм був наданий певний привілей місту Проскурову, який дав змогу міщанам отримувати великі прибутки на свята Нового року, Різдва та на свято Святого Віта. Що це був за привілей? Час! Команда Еврика, відповідає Колесник Андрій. В 1578 році польським королем було надано привілей на торгівлю і на проведення ярмарків. І це цілком правильна відповідь! У 19 столітті по вулиці Олександрівській у будинку номер 15, сьогоднішня вулиця Проскурівська, знаходився найпопулярніший ресторан міста. Називався він «Слон», який славився своєю оригінальною кухнею. Однак був ще один козир або ще одна родзинка цього ресторану, який приваблював людей з усієї округи щовечора. Назвіть цю родзинку. Час!
Наша відповідь – це оркестр сліпих музик. В той час ресторан «Свон» мав власний оркестр, і люди приходили послухати класичну музику по вечорам. І це правильна відповідь! Увесь час від заснування української військової організації і до своєї смерті він провів за кордоном. Він пересувався Європою з литовським паспортом у кишені. Замах на цього діяча стався 23 травня 1938 року у ресторані «Атланта». Московський агент вручив йому коробку цукерок з українським орнаментом і запискою «Від друзів». Вибуховий механізм спрацював у момент, коли коробка опинилася у горизонтальному положенні. Хто ця особистість? Час! Цією особистістю був Євген Коновалець, український військовий діяч. А відповідає? Відповідає команда «Еврика» Хмельницької гімназії номер 1. Хмельницької гімназії номер 1, і це правильна відповідь! Патріоти, зберіться! Де ваша група підтримки? Під час англо-бурської війни, що відбувалася у Південній Африці, командир одного з загонів бурів, українець Юрій Будяк, врятував від розстрілу одного молодого англійського журналіста. Згодом останній допоміг Юрію Будяку вступити до Оксфордського університету. У 1917 році Юрій Будяк працює в уряді Української Народної Республіки. У 1943 році Юрій Будяк помирає в радянському концтаборі. А вам необхідно назвати ім'я та прізвище англійського журналіста. Час! Команда «Еврика» і відповідь дає Колесник Андрій. Цим журналістом був Вінстон Черчилль, майбутній прем'єр-міністр Англії в період Другої світової. І це неймовірна перемога гімназії номер 1 з рахунком 5-0. Ви бачили, перемагає команда «Еврика» гімназії номер 1. Це неймовірно. Неймовірні знання і неймовірна перемога у фіналі осінньої серії ігор. І ми запрошуємо наших переможців. Гімназія номер 1, команда «Еврика», привітайте її ще раз. Команду спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Санрайз». Команду спецсередньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Михайла Чекмана «Патріоти». І команду середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка «Народжені перемагати». Це всі учасники фіналу. Незважаючи на те, що сьогодні у фіналі битви шкіл перемогла команда гімназії «Еврика», всі учасники молодці, ви всі переможці, тому що головне у битві шкіл не вигравати, а брати участь. Нехай всі битви вашого життя будуть такими ж мирними, як битва шкіл. І для урочистого нагородження я запрошую керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлію Сергіївну. Я сьогодні маю честь нагородити найкращих знавців, найкращих і найрозумніших учнів ексклюзивним кубком Хмельницької міської ради. Вітаю вас! Вітаю!
Ми просимо вас вручити грамоти нашим переможцям. Дипломом нагороджується команда Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13 імені Михайла Чекмана. Дипломом нагороджується команда Хмельницької загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка. Дипломом нагороджується команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12. А також дипломом нагороджуються переможці фінальної битви шкіл. Це команда Хмельницької гімназії номер 1 «Еврика». І зараз настав урочистий момент. Юлія Сергіївна, просимо вас нагородити сертифікатом на поїздку до Верховної Ради України переможця фінальної гри битви шкіл. І вітаємо, запрошуємо капітана команди, а також гравця, який давав правильні відповіді у фінальному двобої. Це переможець і нашої битви шкіл команда гімназії номер 1 «Еврика». Вітайте, будь ласка! І хочуть представники гімназії сказати декілька слів. Звичайно, можна. Хочеться сказати декілька слів подяки усім людям, які були причетні до цієї битви шкіл. Перш за все, це організатори, ведучі, люди, які складали запитання, оператори, будь-хто, хто посприяв цьому. А також хочеться подякувати усій моїй команді, а особливо колеснику Андрію. Завдяки їм ми змогли добитися того, що ми виграли цю гру. І сподіваємося, що надалі наші перемоги будуть тільки продовжуватися. Також хочу подякувати усьому педагогічному колективу гімназії, її директору, а також будь-якому вчителю, який будь-коли сприяв тому, що ми ставали розумніше і тепер змогли виграти цю гру. Отже, це була битва шкіл сезону осінь 2017. Ви знаєте переможців, ви знаєте, хто поїде до Верховної Ради України, ведучий битви шкіл Володимир Гула. Ми дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!